Із 45-річним українським захисником Володимиром Хмельовим прийшли попрощатися його рідні та друзі. Його друг Андрій Заболотний розповідає, разом дружили, відпочивали та працювали. Володимир був талановитим майстром. Ми фарбували авто і рихтували. Надання, мабуть, послуг. Бізнес – це громко дуже, вірніше, голосно. Володимир Хмельов пішов у військо у квітні цього року, каже Андрій. Він розповідав ті будні військові, і як воно відбувається, як гинуть друзі. Останнє, як він виходив туди на ноль, то 2 тижні ми не чулися. Загинув Володимир на запорізькому напрямку. У військового залишилися брат та сестра. Як каже Андрій, Володимир Хмельов не встиг здійснити задумане. Ми хотіли придбати старого колись автобуса, знаєш. І ми вміємо самі робити, хотіли його переробити як дом і подорожувати. Хотіли подивитися світ. Ми думали, що прийде на той час, і ми сядемо і будемо їздити. Хотіли побачити, як живуть люди в інших країнах. Також сьогодні в останню путь провели українського захисника Віктора Ткачука. Йому цього місяця мав би виповнитися 31 рік. Віктор народився та жив у Хмельницькому, розповідає сусід Микола Чорний. Ми вселилися в цей будинок, вони вже там жили, але в цей час, коли ми вселилися, Вітя і народився. Я його пам'ятаю тихеньким хлопчиком. В ці ще свої взрослі роки, то це 100%. Він був, ну кажуть, ідеальна людина. Загинув Віктор при виконанні бойового завдання. У воїна залишилися батьки та рідний брат. Також військовий, каже інший сусід Сергій Загоруйко. Пригадує, Віктор був сміливим та справедливим ще з дитинства. У нас липа росла, я її чуть підрубував. Він не трогає дерево мого брата. А то його, ну, це його дерево, розумієте? Його брата. А чого я поліз туди обрубувати? Я зараз не пам'ятаю, скільки йому тоді було. Ну таке, що ще не міг навіть добре говорити. Віктор власної сім'ї ще не мав. Жив з батьками, розповідає сусідка Лариса Муканюк. Мама йому збирала їсти з собою, він не одружений, він ще хлопець. Він часто його забував, той обід. Мама Свята все біжить. Вітя, ти обід взяв? Ні, мама зривається, біжить, ще обід йому приносить. Обох захисників поховали на Алеї Слави, що на кладовищі в мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.